Так, ну, ніби все. От тільки оці папки не влазять. Та це глухарі, нехай тут залишаються. Ну, тоді все. Так. А з сейфу, ти все забрав? Йолки-палки. Ледь не забув. Хоч. О, речові докази. В хазяйстві згодиться. Угу. А це пам'ятаєш, бізнесмена 10 років тому за хабар посадили. Він вже, напевно, вийшов, а грошики лежать. А, у нас краще, ніж у банку. З того часу так курс виріс. А. О, кабан! А це твоє. З твого першого місця пограбування. Тримай на згадку. Це ж 100 років тому було. Так, так. А що відбувається? Вас що, виганяють? Женуть, як тараканів? Не виганяють, а переселяють до нового відділку. Так, а тут тепер буде гей-клуб. Тобто нічого не зміниться. Так, ну що, присядемо на дорожку? Давай. Фух, скільки років тут. Ну все, айда. Давай. Поїхали. Так, поїхали. Алло, а я? А що ти? Ти залишайся тут. Да. Як залишайся? Тут же ж гей-клуб буде. Ну, правильно. Нам хазяїн гей-клуба сказав, що оця решітка, і ти в ній гарний фетиш. Ага. Який нахрен фетиш? Я не хочу тут залишатися з заднепривидними. До речі, кабанчик, тобі з довгим волоссям набагато гарніше було. Порадимо, щоб йому перуку купили. Ну все, айда. Стопе! Я хочу зробити зізнання. Ну, зізнання – це добре, але їх ще треба підписати. А у нас часу нема. Нема. Я підпишу. Я все підпишу. Краще на нарах чалитися, ніж з цими геями. Ну що, підемо на зустріч? Та ну, нехай лишається. Та ну, Петренко. Все таки свій. Ну, добре, добре. Давай. Отут підписуй. Розкрили 10 справ. Ювілей. Так. Менти. Так ми що, не переїжджаємо? Ми ні. Переїжджаєш тільки ти. Причому так десь років на 8. А ми тут залишаємось. Нам чого рипаться? Відділення 50 років стояло, ще стільки ж простої. От ви, менти, пі***ці. Вас навіть би в гей-клуб не взяли. Ага. До речі, ти коли будеш наступного разу до мене пацієнтів відправляти на операцію, нехай вони спочатку до Петровича в кардіологію зайдуть. Бо сьогодні одному сказав суму за операцію, так він за серце схопився. Довелось дій робити. Так. А, ось твої за анестезією. Дякую, дякую. Хабарі ви мої, хабарі. Чим стояти працює спецназ? Ні, ні, не стріляйте! Ми у чому зізнаємось? Ні, ні. Так, так, ми брали гроші за операцію. Так, так. Ось вони. Ось, ось. А в шухляді іще. Ще там. Не стріляйте. Ой, вибачте. Є звичка професійна. Я як бачу двері, зразу їх вибиваю. Я чого прийшов? В якому кабінеті працює анестезіолог? А він сьогодні не приймає. А, блін. Він у відпустці. Надовго? Десь на місяць. Чорт. А я повинен був йому гроші передати від моєї дружини. Гроші? Гроші? А, я можу. Так. Передати. Правда? Так. Це було б круто. А нічого, що в мене в доларах? Ні. А, ні, ні. Наш анестезіолог використовує тільки імпортні ліки. Так. І у доларах буде дуже зручно. Зручно. А ти точно йому передаш? Клянусь здоров'ям анестезіолога. Ну, добре, ага. Дякую, дякую. До побачення. Ой, ще раз вибачте. Ага. Звичка. Ха-ха-ха.
Вибачте. Дуже вибачте. Фу, я ледь не той. На. Це мені. Дякую. Я так перелякався, що забув спитати прізвище, від кого гроші. Чим сказати про цю я спецслужбу? Ой, блін, знову. Вибачте, я забувся. Що я хотів? А, забув сказати прізвище дружини. Занохіна. Занохіна, Занохіна. Дякую, що повернулися. Це, ну я ж не піду. Так, запам'ятаю. Нехай так і буде, лежить. Так не жарко навіть. Так не жарко, так. Фу. Все, мені треба до кардіолога. А мені до уролога. Цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому кредит не дала, тому що в тебе вже багато кредитів, Остапчук. Так, слухайте, ідіть хукайте в іншому місці, тут банк. Ми до вас. Так. Хочемо взяти кредит на відкриття школи єдиноборств. По карате. Ха! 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 Все, все, все. Досить гукать і хакать. Тобто ви хочете взяти гроші, щоб відкрити місце, де таких, як ви, буде дуже багато? Ха! Так, ще раз хукнеш, звідси вилетиш. Давайте так, як ви доведете, що ви каратисти? А ми що, не схожі на майстрів єдиноборств? Ха-ха-ха-ха! Уа! Чесно кажучи, ні. Ні? Mm-mm. Покажи її. З радістю. Покажи, покажи, покажи. Але як це допоможе? Та ну, покажи, що ти вмієш. Я ж так кажу, з радістю, але ж вона... Не буде проти. Слухайте, по-перше, ви мені не подобаєтесь. А по-друге, до чого тут карате? Чого карате? А ви знаєте, що цей майстер головою розбиває предмети? Головою предмети розбиває? Угу. Ага, тоді це пояснює його поведінку. Зараз цей майстер головою розіб'є стіл. Стіл? Стіл. Стіл! Ва! А може не треба? Увага! Давай! Це ми просто... Все ясно. Ідіть геть, каратісти! Та спокійно, стомився. Ми ж до вас пішки бігли. Послухайте, якщо ви хочете позбавитись цього чоловіка, я тут при чому? Нормально, нормально. У вас просто стіл у вас твердий якийсь, але він його вже трохи погнув. Зараз. Давай. Розбив? Та стіл цілий. Я не про стіл, я про ніс. Ой. Ніс? Нормально. У нас є ще один шанс. Шанс. Ти зможеш. Так. Давай. Мені вже просто цікаво. Ясно. Що й потрібно було довести. Геть звідси я кредита не дам. Мамуню, я все уроки зробив. Можна я піду в футбол погуляю? Іди, синку. Нікуди ми звідси не підемо, поки ви не дасте нам кредит. Хаджиме! Хаджиме! Ну все, понеслась. Все, здаємося, здаємося. Ми алкаші, звичайні, хотіли гроші взяти типу на кредит. Я даю кредит тільки після повної перевірки, ясно? А ну геть звідси! Ага. Пішли, ходу. Пішли! Ходімо, ходімо. Хукають вони.
Добрий день, бабусю. Добрий. Скільки коштує послуга? 5 гривень. О, 5 гривень. Дороговато, звичайно. Але, як то кажуть, хочеш мати чистий пляж, треба за це платити, як в Європі. Точно. Нарешті і до нас дійшла вже цивілізація. Сервіс, як то кажуть. Ага. Тримай чек. О, ви ще й чеки даєте. А як же ж, ми ж муніципальне підприємство. Ага. Ну йди вже з Богом. Так, а куди йти? А куди хочеш, туди йди. Хоч в річку, хоч в кущі. Я вибачаюся, де сам туалет? А немає його ще. Обіцяли за рік побудувати, а гроші ж сказали вже брати. Інвестиція! Бабуля, я по-великому. А, ось тримай. Іди в річку. І за буйок запливи. Бумагу, можна? Ага. Стоп! Все. Дякую. Ну, чого ти стоїш? Ідеш чи ні? Так а куди йти? Я щось не зрозумів. За що я гроші заплатив? Ти ж сам сказав. Сервіс. Ага. А, і до речі, в річці вже зайнято. Дуй в кущі. Ну, добре. Давай. Ох, сервіс! Багатоцільове водостійке літєве мастило. О, а ти кажеш, мед. Та ладно. О, а це хто? Це що до нас приїхали рекламу прального порошку знімати. Чуєш, а може ми після нього померли і це до нас янголи приїхали? На такій крутій тачці? А що? До тих, хто гарно працював, приїжджають на мерседесі. До тих, хто погано, на Таврії. Ей, ви, робочий клас. Подивіться, є у вас який килимок. Чи мені до вас потім у болото йти? Швидше. Будь ласка. Слухайте, ти, хто з вас розбирається у електрониці? Я, Рома. Слухай, Рома, подивись ці склоочисники. Щось погано працюють, мабуть, там бруд. Бруд. Це я можу. Стій. Руки мив? Вчора мив. Іди помийся весь і переодягнись. Швидше. Добре. Ти хто? Слюсар. Я прізвище не запитував. Що робити можеш? Можу ходову глянути. Ну глянь. А, ну. Стій. Що? Ти запчастини будеш цими руками мацати? Так. На. Тримай. Слухайте, та перестаньте ви, тут же не лікарня, а СТО. Фу. І це ось одягни. А то парами своїми колеса мені забрудиш. Фу. Ну що, можемо починати, чи треба ще продезінфікувати приміщення? Зайвим не було б. Слухайте, у вас є кварцева лампа? Та він пожартував! Що, починаємо ремонтувати машину чи ні? Добре. Починайте. І швидше, я поспішаю. Плоскогубці. Ось.
Ключ на 13. Будь ласка. Тампон. Ножиці. Увага, буду різати трубку. Давай. Що це? Це бруд. Слабак. Трохи мастило ляпнуло, так він у відключку. Ось коли ми асенізаторську машину ремонтували. Ото ляпнуло! Ой, водички принесу. Бармен, мені, будь ласка, мого улюбленого німецького. Виконую. Ух, ти навіть не знаєш, від чого я зараз відмазався. Від конкретного шопінгу. Як же ж так? Сьогодні ж усюди розпродаж. Ну, то ж би і воно. Я жінку з роботи забрав, і ми об'їжджали усі торгівельні центри 10-ю дорогою. Я навіть картку у шкарпетку заховав. Що, не приймає тебе знал? Тоді налий мені мого любимого німецького. Ага! Віко! Що? Спеціально магазини оминав? А сам казав, що там ремонт. Я то як його? Все, тепер ти від шопінгу не відмажешся. А за те, що ти мене обдурив, я куплю собі вдвічі більше речей, ніж планувала. А мені пофіг, ти все одно не знаєш пін-коду. А зараз дізнаюся. Як? Дивись уважно, не відриваючи погляду від келиха. Віка, що ти робиш? Зараз ти поринеш у сон і будеш чути тільки мій голос. Твої повіки важчають. Думай тільки про сон. Зараз я порахую до трьох, і ти заснеш. Раз, два, три. А тепер, коли ти максимально спокійний, скажи мені пін-код від своєї картки. 17.09. Голосніше. 17.09. 17.09. Ах, могла би сама здогадатися. Це ж коли моя мама зламала ногу. Скотиняка така. А тепер, коханий мій, побажай мені гарного шопінгу. Гарного тобі шопінгу. Треба так з начальства зарплатню вибивати. Де я? Тута. О, пивко. Дев'яте вже. Дев'яте? Блін, вже цілий тиждень їм цю траву і взагалі не схуднула. Так. Треба переходити до більш дієвих методів. Доброго дня! Добрий день. Привіт від зожників. Дівчино, нас цікавить нова колекція. Я вибачаюся, але магазин Пишечка знаходиться за рогом. За яким рогом? За кривим рогом. Ні. Ми за адресою. Нас цікавить нова колекція засобів для схуднення. Так. А, цього добра у нас навалом. Ось, будь ласка. Ці я пам'ятаю. Ага, непогані були. Угу. А ці, знаєш, вони теж непогані, але трошки солодкуваті. Так. А оці я щось не пам'ятаю. Ти що, Єгорчик? Ми ж їх приймали цілий місяць.
А, я вибачаюся, це, мабуть, побічний ефект. Втрата пам'яті. А, ось чому я не пам'ятаю травень. А ось, глянь, щось нове. І назва така класна. Жир геть. Жир геть. Прямо аж закортіло спробувати. Скажіть, будь ласка, а як приймати ці пігулки? А, по одній пігульці під час їжі. Так, да, під час їжі. Клас. Так, як ми любимо. Діставай. Ага. Так. Я думаю, саме так, як ми любимо. Вибачте, але так не можна. Дорогенька, ти будеш нас всіх худнути? Та ми вже 5 років худнемо. Ми ці, як їх, ну? Досвідчені худії. О! Смачного, Мариночко. Смачного, Єгорчик. Йо-моє, де ти взявся? Ай, капець. Доброго дня, сержант Ступок, ваші документи. Ступок? Той самий Ступок? Який той самий Ступок? Я що, вас зупиняв вже? Ну, Геша Ступок, ну дивись уважніше, а? Це ж я, Костя Петрикін, ну, 13-та школа. Костя, Костян, ти диви. Оце ти собі мармона від'їв, а? Ну, а я тобі казав, не їж на ніч, а ти мене не послухав. Ну, а ще я тобі що казав? Вчися гарно, будеш людиною, а не так оце палицею на дорозі махати. Та хорош, хорош, а то я вже не так дуже радий тебе бачити. Як сам розповідай? А що, в мене все гаразд. Ось у тачку собі нову взяв. Тачка бомба. Так, на море їдемо. На море? Так. О, до речі, а ти пам'ятаєш, хто це така? Доброго дня. Ні, це ж Машка Дорошкіна, ну. Маша? Ступок, ти став такий кабан. Я б взагалі би тебе не впізнала. А ти за нею в школі бігав, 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 а вона тобі... Не дала. Привіт, Маша, ти зовсім не змінилася. А, до речі, а чого ти не приходиш на вечір зустрічі випускників? Та я, ну... Що, стидаєшся? Стидаєшся, що ти мусор? Ай. У нас навіть Ігор, який став поліцейським новим, все одно приходить, не стидається. Вовка, наркоман, і той приходить. Так що і ти приходь. Угу. Так, а може не будемо чекати на зустріч, то й тут відсвяткуємо? Стільки років не бачились. Де? Тут, на дорозі? А чого ні? У мене все навіть з собою є. Сам робив. Сам робив. Ото сам і пий. А ми з Машунькою полюбляємо віскар 12-річний. О! Ну, давайте. А, ну давай, за зустріч. За дружбу шкільну. А, так, так. І за перше кохання. За 13-ту школу. А це, пам'ятаєш? Ступок, ступок, обіцяв собі пупок. А якщо в школі було, є у нас один лошок і звуть його Ступок. Ну добре, Ступок, давай на коня, та ми поїхали. Так, так, поїхали. На штрафмайданчик, а документи мені. Ступок, ти що? Це ж я, Костя Петрикін. Алло. По-перше, сержант Ступок, а по-друге, ви, водій Петрикін, порушили правила дорожнього руху. Керування у нетверезому стані. Ти що, ми ж з тобою тільки що пили, алло. Це ви пили, а я пив лімонад. Ох ти, Ступок, Ступок. Угу. Ну добре, давай я тобі дам 50 гривень і поїду. Ні, сержант Ступок хабарів не бере. 200. А це вже спроба дати хабаря при виконанні службових обов'язків. Добре. Стаття 369 Кримінального кодексу України. Добре, даю тобі штукар, можеш 2 дні не працювати. А я не хочу штукар. А що ж ти хочеш, Ступок?
Ні, Ступок, я навіть, якщо буду дуже п'яна, я з тобою не буду. Ну добре, тоді машину на штрафмайданчик. Зараз, почекай. Машунька, ти хочеш на море чи ні, а? Ну так, щоб дуже. Хочу. Машка, ти просто чудо. Клас. Це найкраща зустріч випускників в моєму житті. І ця зустріч закінчилася на користь Державтоінспекції. А Ступок – молоток.